Усім привіт! З вами програма «Веселий вікенд». З Новим роком вас вітаємо! Щастя від душі бажаємо! І щоб був наступний рік значно кращий, ніж торік. Щоб ви з успіхом трудились та на свята повеселились. Аби грошей повен міг заробити кожен зміг. Щоб цвіли неначе квіти та несли вам втіху діти. А ще зичим вам удачі, щоб в добрі купався дім. Щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді, любові. І щоб щедрими столи для гостей завжди були. Зичимо вам добра й удачі, хай на полі чи на дачі неодмінно в рік кози вродять врожаї рясні. Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії. Щоб здоров'я, як граніт, дай вам Бог на сотню літ. Щоб на радість всій малечі ви зібрались на святвечір. І як справжнє торжество святкували ви Різдво. Новорічні свята – це завжди щось дивовижне. От і ми підготували для вас план проведення цих свят. У Рівному поселився Дід Мороз. А ти знаєш де? В торгово-розважальному центрі «Екватор». Він запрошує на безкоштовні новорічні ранки. Давайте подивимось. Jingle bells, coming closer. Santa Claus, right on his way. Новий рік – це час для відпочинку. Пейнтбольний клуб «Адреналін» запрошує вас на активний відпочинок на свіжому повітрі. До речі, це хороший варіант для проведення новорічних свят з веселою компанією друзів. Отримайте позитивні враження від гри в пейнтбольному клубі «Адреналін». Кінопалац «Україна» запрошує переглянути цікавий фільм на цих вихідних. Давай поринемо у світ пригод разом із фільмом «Вихід. Боги і царі». Мойсею, Рамзесе, ви зросли разом як рідні брати. Бережіть один одного. Завжди. За 400 століття рабства все стало набагато гірше. Як твій брат, я вимагаю звільнення. Я Бог! Я Бог! Від Рідлі Скотта. Ідіть за мною і будете вільні! Режисера фільму «Гладіатор». Ми знову візьмемо в полон 400 тисяч рабів? Ми не будемо брати в полон. У нас попереду море, а позаду армія! Приготуйтесь! Вихід. Боги та царі. Скоро у кіно. Де можна смачно та весело провести час на новорічні свята? У рубриці «Смачний відпочинок».
Кафе-бар, музей-піцерія «Шинок» з перцем від серця гостинно запрошує всіх рівнян на проведення чудового часу у Новому році та відвідати українську, молдовську та закарпатську кухню. Відчуйте себе справжнім українцем, покуштувавши такі страви, як баниш, богреч, палачинки, фляки, рульку, кнедлі та ковдуни. На вас завжди чекатиме привітний персонал, дивовижна кухня та справжня українська атмосфера. Медова продукція в хаті меду зібрана та виготовлена відомими волинськими пасічниками, є натуральною та оздоровчою. Мед, медівки та медова косметика в медовій хатинці. З Новим роком та Різдвом Христовим, наші улюблені телеглядачі! З вами були Катерина та Ольга та програма «Веселий вікенд». Па-па!